Водії вантажівок мітингували проти перевантаження доріг. Мешканцям двох сумських гуртожитків обіцяють перекрити газ. Поки чиновники шукають виконавців, сумчани власноруч чистять береги озера. Добрий вечір. Підбиваємо підсумки вівторка, 18 лютого. Поблизу села Гребенюківка Тростянецького району перекрили дорогу. Блокували її члени спілки перевізників Сумщини. Так вони протестували проти перевантаження доріг. Тетяна Юхта бачила, як розпочиналась всеукраїнська акція. Акція з перекриття дороги біля села Гребенюківка стартувала о 10:30. За інформацією організаторів, закінчить о 12:00. Час від часу мітингувальники пропускають автомобілі, які зупинилися. Учасники акції – спілка перевізників Сумщини. Ми мітингуємо проти перегрузу, щоб ввели трьохсторонню відповідальність. Не тільки була відповідальність на перевезника, а була й на вантажового відправника, і на вантажоодержувачу, щоб все не клалося на одну людину, щоб агрофірми піднімали ціну. І за те, що вони безнаказані, вони ставлять нас такі умови, що нам приходиться брати перегруз, щоб заробити що-небудь. Якщо будуть всі відповідати одинаково, хай встановлюють, чим більше, тим краще вагових комплексів. Не будемо об'їжджати кущами, не будемо. Будемо по правилам їздити, а так треба кожному жити за щось і сім'ю свою годувати. Приїжджають в основному зараз машини з Одеси, з Ніколаєва, полтавчани, вони грузять по 40, по 50 тонн. Да, подивіться на наші дороги, вони їх просто вбивають. Ми стоїмо, ми не їздимо, а їм все одно, усього нема розцінки. Допустимо, якщо зараз їздить по тих розцінках, які нам предлагають, то нам теж треба грузити по 40-50 тонн. Ми так не хочемо їздити, тому ми зараз звільняємо водіїв своїх, закриваються наші ФОПи, закриваються. Поки водії чекають, коли їх пропустять, ми питаємо, як ставляться до такої ініціативи. Однозначно согласен повністю. Чому? Ну то, що дороги нікудишні після перегрузу, як машини беруть в 3 рази більше, ніж полагається. Тоді розбивається все на світі, куди не годиться. Як зараз вам чекати, зручно чи ні, те, що не пропускають поки що? Не в напряг, точно. Постою пару минут, так чи ні? Не тут треба їм боротися з перевантажем. Ну, я не знаю, хай йдуть під адміністрацію, щоб перекривати дорогу. Кому вони краще роблять? Як ставитися до того, ви кудись спішите? Спішу, зараз, да? Вам це заважає? Заважає. Ну, а як ви думаєте? Ні, вам не заважає? Поруч автомобілі зважують. Чи їздите ви перевантаженим, чи ні? Так, ні. А чому? Бо тут... Я продукти вожу і ніяких перегрузів ми не возимо. Завершили сьогоднішню акцію о 12:30. За оцінками поліції, участь у мітингу брали 40 людей. Як повідомили організатори, перекривало дорогу 80 людей. Тетяна Юхта, Валерій Ковленко. Новини на Суспільному. Суми. Начальник обласного управління інфраструктури надав таку відповідь на вимогу учасників акції – запровадити тристоронню відповідальність за перевантаження доріг. Питання опрацьовується спеціалістами управління інфраструктури, готується звернення до Кабінету міністрів з приводу внесення змін до законодавства. Контролювати навантаження на дороги має Укртрансбезпека. Начальник її регіонального управління Ігор Шевель говорити на цю тему з нами не став. Скерував до центрального офісу. Минулої ж п'ятниці під час засідання в обласній адміністрації він говорив, що зараз на всю область працює 10 інспекторів, по 2 працівники на один майданчик, і що цього недостатньо, аби контролювати всі дороги. Нагадаю, за інформацією, яку озвучували в обласній адміністрації півроку тому, Сумщина має 11 вагових комплексів. Розбита вщент. Так, про дорогу Ямпіль-Шостка, кажуть водії. Так, стан покриття оцінюють і в обласній адміністрації. Дорогу готуються ремонтувати. Цього року вона пролягає кількома районами. Дорога Шостка Ямпіль. Водій Ігор Степаненко міняє пробите колесо. Його автівка вскочила в одну з ям. Я навіть одразу не побачив. Зараз тільки. От пробив колесо. Десь на ямі. Просто рубануло. Вага є, щось буду робити.
Теперішній стан дороги, каже Ігор, це після ямкового ремонту. Треба б її вже зробити, тому що скільки вже можна. Скільки я пам'ятаю, вже років 20 її ніхто не робить. Тільки перед цими виборами нового президента її трохи зробили. До цього ніколи. Вона стала краще. Набагато. Водій Валерій Скорозвон каже, щоб подолати на автомобілі 25 кілометрів дороги від Ямполя до Шостки треба година. Нема там дороги як такової. Там одні ями, сплошні. Так що там направлення дороги, там кілометрів 20, на час їхати точно. Точно час. Тому що там третю передачу містами. Отак. Дорога є стратегічно важлива для Середньобудського району, для Шостянського району, для Яворівського району, тому що госпітальний центр знаходиться в місті Шостки. Крім цього, це територіальна дорога. По своєму класифікатору вона найнижчий має рівень з доріг державного значення. Тому на неї, в принципі, в останні роки не приділялося такої уваги, хоча вона знищена. На ремонт дороги Шостка-Ямпіль у цьому році піде 70 мільйонів гривень, каже чиновник. На сьогоднішній день відбуваються процедури закупівлі робіт по цьому об'єкту. Після завершення процедури закупівлі і підписання договору з підрядною організацією на виконання цих робіт, роботи будуть розпочаті. Довжина дороги понад 20 кілометрів. Житель Ямполя Анатолій Чубун, який раніше працював селищним головою, каже, гроші, які цьогоріч запланували на ремонт, вистачить на чверть шляху. Що вирішує 70 мільйонів? Нічого воно не вирішує. Це дорога від заправки, от залізничний переїзд, заправка, і до виїзду із селища при вокзалі. Так, по великому рахунку. А дорогу треба робити повністю. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко. Новини на Суспільному. Сумщина. За інформацією системи публічних закупівель «Прозора», на аукціон, який має відбутись 11 березня, подались 5 компаній. Змагаються вони за понад 232 мільйони гривень. Саме стільки планується витратити на цю дорогу за 2 роки. Із них цьогоріч на 70 мільйонів гривень мають зробити 6 кілометрів шляху. Чоловікові, який, за версією слідства, під час бійки зарізав людину, оголосили підозру. Нагадаю, це сталося у 6-й в ніч на 17 лютого біля одного з місцевих кафе. Бились 4 чоловіків, посварились, кажуть, у поліції через жінок. Затримали підозрюваного вчора. Встановили адресу, за якою ховався 25-річний підозрюваний. Він намагався втекти від поліцейських через вікно квартири на другому поверсі. Втім, спроби не вдалося, та він був затриманий. Наразі він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання, йому вже оголошено про підозру у вчиненні навмисного вбивства. А найближчим часом оголосять підозру у скоєнні замаху на вбивство відносно іншого 24-річного потерпілого. А по якій причині ви сюди потрапили? Як я розумію, за вбивство чоловіка. А ваша версія? Моя версія такова. Вийшли ми, виходить, товариш з чоловіком, все, вони спілкуються, підходить до мене другий. Начинает что-то это, я говорю, да вон, все, пошли общаться. И начинается у нас с ним драка, потасовка, как вы это назовете. А видите, какой исход? А исход летальный. Один из учасників бійки нині у реанімації районної лікарні. Хворий був доставлений в стані середньої важкості з ножовими пораненнями черевної та грудної порожнин з ознаками внутрішньої кровотечі. Був одразу прооперований. На щастя, серйозного ушкодження внутрішніх органів не було. Якщо провину підозрюваного доведуть, йому загрожує до 15 років позбавлення волі. Загалом у бійці поблизу одного з місцевих кафе, за версією поліції, брали участь 4 людей. Нині шукають і останнього учасника, говорить речниця прокуратури Сумської області Наталя Науменко. Лілія Христенко, новини на Суспільному, Суми. Завтра у Сумах 2 гуртожитки можуть залишитися без газу. Відключити послугу збираються, бо люди не мають індивідуальних договорів. Питання сьогодні спробували вирішити на виконавчому комітеті. До чого дійшли, знає Євгенія Токарєва. Це один із гуртожитків у Курському мікрорайоні. У ньому 64 кімнати. Тут проживає близько 150 людей. За словами його мешканки Людмили Гайчені, завтра їм обіцяють перекрити газ. Після того, як між ЖЕКом і Сумигазом розторгнувся договір, газопостачання було, але заплатити кошти нам не було, не мали ми можливості, тому що не було договору. Я з пакетом документів звернулася до Сумигазу для заключення індивідуального договору. Мені прийшла відповідь, де вони, спираючись на
роз'яснення НКРЕКП, що ми не є побутовими споживачами. Але в законі кажеться, побутовий споживач – це той, хто готує їжу, використовує газове забезпечення для приготування їжі так, як і ми користуємося. Про відключення газу людей попереджають друге. Загалом у Сумах таких, що не мають індивідуальних договорів із газовиками – 10 гуртожитків. Про це розповіли чиновники мерії. Уповноважений представник співвласників гуртожитку Олексій Пархомчук говорить. Ця методика 620. Вона нікуди не ділася. Будинкові лічильники якраз встановлювалися по програмі. Процедура розрахунку чітко передбачена. Роз'яснення НКРКП та навіть згаданого гуртожитку. Сумигаз маніпулює листом НКРКП, де в кодексі не зазначено, що це є непобутовий споживач. Члени виконкому одноголосно вирішили заборонити товариствам «Сумигазбуд» та «Сумигаз» відключати від послуги гуртожитки та укласти з мешканцями індивідуальні договори. Готували проєкт рішення у правовому управлінні. Зобов'язати укласти договори між «Сумигазбуд» і «Сумигаз» на постачання та розподіл природного газу безпосередньо з мешканцями, як і визначена в 14 статті Закону України про житлово-комунальні послуги. Оскільки питання щодо надання комунальних послуг, ну, в даному випадку по газопостачанню, вирішується виключно на підставі індивідуальних договорів. Рішення виконкому «Сумгаз» не коментують. Щодо укладення договорів, речниця товариства говорить. Має бути уповноважена особа, уповноважена організація, яка укладає договір на надання послуг саме цим гуртожиткам. Є різні гуртожитки, є гуртожитки, які переведені у статус малосімейних квартир, і малосімейна квартира вже має статус багатоквартирного будинку. Анастасія Шимаріна також сказала, за рік мешканці двох гуртожитків заборгували їм понад 270 тисяч гривень. Євгенія Токарєва, Володимир Сурков. Новини на Суспільному. Суми. Ймовірний час відключення газу поки ніхто не називає. Якщо це станеться, люди обіцяють перекрити дорогу на Курському проспекті. Завтра шляхи вирішення конфлікту шукатимуть в обласній адміністрації. Прибирали сміття біля озера Чеха. Кілька сумчанок зібралися разом, аби почистити територію навколо водойми. Розповідають, приходять сюди регулярно, сміття сортують. Ми намагаємося щотижня сюди приходити і за можливістю години дві прибираємо. Ми збираємо у пакети, іноді своєю машиною, іноді пішки виносимо до сміттєвих баків. Далеченько, ми всі дівчата, нам важко, але потихеньку виносимо. Жінки оголосили про толоку у мережі Фейсбук, але зібралися тільки постійні учасниці. Розповідають, що прибирають тут майже щовівторка за власної ініціативи. Літом ми приводимо дітей сюди на пляж. Влітку приводимо дітей сюди на пляж купатися, і хотілося б, щоб заходячи у річку, діти не йшли по сміттю і не поранились, коли вони бігають і грають на траві, на піску. Щоразу ми збираємо пакетів по 20 десь за годину. Ми можемо за час зробити. Сміття сортують, окремо збирають скло і пластик, збирають потенційно небезпечні предмети. Дуже часто в кущах, причому не тільки десь далеко, а й у прибережних зонах, де відпочиває велика кількість людей, ми знаходимо такі шприци з кров'ю. Ось бачите, молодий чоловік або дівчина прикрили голку, турбуються про нас, а є такі, що кидають, не замислюються про наслідки. Слідкуйте за ніжками своїх діточок, хай вони уважно дивляться вниз, тому що небезпечні речі. Я на озері люблю віддихати. Ну, там може бути грязно, і ми іноді так виходимо і вбираємо. Олена Рашевська, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми. Сміттєві баки біля озера Чеха прибрали на зиму. Про це розповів виконуючий обов'язки директора департаменту інфраструктури міста Суми Віктор Павленко. За його ж словами, за два тижні визначить переможця тендеру, який прибиратиме територію біля водойми влітку і восени. Ми вивозимо контейнерні майданчики, щоб уникнути їх руйнування, пошкодження, крадіжок. Ми виставили суму коштів, яка у нас була видатками бюджету на 2020 рік, виділена, це 500 000 гривень, на прибирання, утримання території навколо озера.
виставили на тендерну процедуру, на закупівлю послуги по прибиранню сміття та його вивезенню та утриманню в належному стані, де чітко в технічному завданні прописано, скільки має разів на день, це два рази в день, вивозитися сміття і підтримуватися чистота. У Сумському будинку музею Чехова відкрилася виставка фотопортретів 19-20 століть. Представлені світлини з фондів музею. Колекцію близько 40 років збирали його співробітники. Тут є фото сімейних альбомів сумчан Асмолових, Смирнових, Мількевич та інших. Діятиме експозиція до 27 лютого. Інший одяг, обличчя, дивні, такі цікаві, дивовижні люди. Знаємо, що є дві фотостудії того часу – Макашова та Грама. Все це можна подивитися. Є родинні фотографії, є навіть такі малесенькі і дуже рідкісні фотовізитівки. Тобто вони зовсім інші за розмірами. Це речі, взагалі, які найчастіше знаходяться у колекціонерів. Є вони у нас у фондах. Сумський державний проти Харківського національного. У Сумах відбувся матч чемпіонату України з футзалу серед вишів. Чим завершилась зустріч, знає Олег. У перенесеному матчі першого туру команда Сумського державного університету, яка до цього матчу набрала 9 очок у 4 іграх, приймала студентів Харківського національного університету імені Каразіна. В активі харків'ян було 7 очок після 3 ігор. Рахунок у зустрічі на 9-й хвилині відкрив гравець СумДУ Віталій Катеринін. За 2 хвилини Станіслав Моспан відновив рівновагу у матчі. На перерву команди пішли з рахунком 2-1 на користь сумчан. На 16-й хвилині гол у ворота ХНУ забив Роман Прощенко. Після перерви сумчани забили двічі – на 23-й та 28-й хвилинах матчу дубль оформив Максим Чеглов. На 31-й Моспан забив другий м'яч у цій грі. Менш ніж за хвилину свій дубль оформив Прощенко. На це харків'яни відповіли голом Владислава Васильєва. Останній м'яч у зустрічі на 34-й хвилині гри забив Катеринін. За рахунку 6-3 команда ХНУ почала грати в 5 польових, але цю більшість реалізувати не змогла. Ми завжди їдемо за перемогою, але, на жаль, не склалося. Начебто по грі до хлопців питань немає. Але, на жаль, та четвірка, яка грає на першість міста, вона трохи не встигла за суперником. Тому допустила ці маленькі помилки і нас покарали. Ми, на жаль, ті моменти, які створили, не змогли реалізувати. Дуже, звісно, хотілося вдома. Дуже, звичайно, хотілося вдома добути ці 3 очки. І початок гри показав, що дійсно у них дуже хороша команда. Я знаю, що кілька гравців немає з тих, які грають в екстралізі. Напевно, їх не відпустили. Рахунок може бути не зовсім по грі, але все-таки вважаю, що це наша заслуга. Після 5 ігор команда Сумського державного університету з 12 очками очолює турнірну таблицю Східної конференції. На 2-му місці йде команда Сумського педагогічного – 10 очок. З 7 очками у 4 іграх на 3-й позиції розташувалась команда Харківського національного університету. Замикають турнірну таблицю конференції студенти Харківського національного університету повітряних сил. Олександр Качана, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми. Більше розкажемо о 20:30, а таки ми побачили сьогоднішній день. Дякую, що нам довіряєте.